і в Луганську, і в Донецьку повністю стала на бік терористів і сепаратистів. Не тільки там допомагають їм, а деякі священники, як ви знаєте, і зі зброєю в руках воюють проти нашої національної гвардії і взагалі проти наших військових. Отаке положення зараз на Донбасі. Ще одне запитання стосовно Красного Хрестя. Ну, я думаю, що про стан здоров'я митрополита Володимира велика адміністрація знає краще. Стан здоров'я митрополита